Всім доброго дня! Якщо ви давно слідкуєте за нами, то ви могли побачити, що останнім часом ми дуже збільшили асортимент нашої лінійки спешалті кави. Для чого ми це робимо? Що це дає вам? І взагалі, чому ми так робимо? Я розкажу зараз. Ми дуже багато працювали, відкапали сотні різних лотів і обрали саме те, що сподобалось нам найбільше, для того, щоб ви мали змогу обрати те, що зацікавить саме вас, саме ту каву, яка вам сподобається. Кожен наш покупець, клієнт мав змогу обрати щось для себе. В нашому асортименті зараз є кава на будь-який смак, і ми постійно робимо ротацію цієї кави. Тож ми викупаємо по 2-3 мішки кожної кави, вона швидко закінчується, і ми купуємо нову. Завдяки цьому у вас є можливість постійно тестувати, купувати якусь нову каву, яку ви ще не пили. І для того, щоб це було для вас ще комфортніше, на перші 10 днів, як тільки кава з'являється на нашому сайті, діє знижка 25%. Тож встигніть купити нову каву, як тільки вона вийшла. Ще хотів би додати, що кожна кава в лінійці Specialty ми намагаємося її якось виділити, акцентувати вашу увагу на тому, що ця кава чимось особлива, вам варто звернути на неї увагу. Тому в цій лінійці для кожної кави є індивідуальний колір наліпки, яка наклеюється на пачку. Це допоможе вам також зрозуміти, що ця кава чимось унікальна, вона цікава і вона вартує вашої уваги. Зараз ми співпрацюємо майже зі всіма постачальниками кави, які є в Україні, які завозять зелену каву. І завдяки тому, щоб наш асортимент був унікальним, ми почали працювати з постачальниками з Європи. Це дає нам змогу завозити унікальні лоти, яких немає взагалі ні в кого, окрім нас. Наприклад, зараз у нас є Кеніал Гнубі Амі, це кава, якої немає в Україні взагалі. Є Гондурас Лос Тарес, якого також немає ні в кого, окрім нас. До речі, його залишилося дуже мало, він закінчиться скоро. На даний момент в Україну їде вже багато нових, цікавих, свіжих лотів. Вони будуть вже дуже скоро. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими оновленнями, тому що до нас вже їде багато смачної кави, свіжого врожаю, яка дуже скоро буде вже в Україні. Нам знадобиться небагато часу для того, щоб підібрати профіль обсмажки для кожного цього лоту, для того, щоб ми змогли розкрити її максимально і вам все дуже сподобалось. Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтесь з нами. Слідкуйте за нашим сайтом, за нашим інстаграмом, телеграмом та всім іншим. Дуже скоро буде багато нових, цікавих, яскравих лотів. Вам точно варто їх спробувати. Тож дякую за увагу, гарного вам дня. Ставте лайки, підписуйтесь. Смачної вам кави!